Микита Шатілін – один з учасників фестивалю. Приїхав з Києва. Представляє клуб середньовічного бою «Айна Бера». Займається цим спортом рік. Розповідає про своє екіпірування. Це є обладунки, десь 12-13 століття. Як бачимо, вони наварені один на одну. Конструкція доволі легко дає змогу присідати та виконувати різноманітні рухи. Використовується тяжкою піхотою лицарів. У мене обладунки звичайні, як правило. У нас майже всі бійці носять такі обладунки, вони роздільні, кріпляться одна до одної, незалежно одна від одної. А є ще цілісні комплекти, які одягаються прямо на цілісну частину тіла. Під час сьогоднішніх боїв Микита Шатілін виконував функції алебардиста. Говорить, допомагає досвід занять боротьбою. Я намагаюся прибрати супротивників та стараюся зменшити живу силу супротивника. Справа в тому, що я можу наносити удари як і з дистанції, так і можу і зближатися, і боротися. Розпочався фестиваль з бугурту. Це тип бою, у якому б'ються між собою дві команди. За знаком судді лицарі розпочинають наступ. Підтримуємо наших бійців. Давайте бурними аплодисментами, будь ласка. Протягом хвилини частина бійців вибула з гри. Цьогоріч на фестиваль приїхали 60 лицарів, які змагатимуться у різних номінаціях: бугурті, 12 на 12, 5 на 5. Співорганізатор Кубку Ольвії 2019 Василь Цимбал говорить, це перше змагання середньовічного бою, які проводяться на території Миколаївщини. У нас дуже багато тут цікаво, але перш за все ми позиціонуємося як серйозний культурно-спортивний такий захід, який має собі за завдання, щоб тут на півдні України, щоб тут був такий серйозний вже фестиваль. Бо є фестиваль у нас серйозний в Києві, є фестиваль в Тростянці, є на Західній Україні. До нас тут такого фестивалю не було, отже, а ми четвертий рік поспіль намагаємося тут робити і, як ви бачите, дуже серйозні бійці до нас приїжджають. У змаганнях з середньовічного бою суворі правила, говорить співорганізатор фестивалю Василь Цимбал. Кожна номінація дуже серйозно прописана, куди можна бити, куди не можна бити, по яких очках що рахується, які є зарахування, яких нема зарахувань. Це всі правила, всі бійці їх знають, і судді дуже чітко відстежують, що там робиться, є хронометраж боїв згідно з цими нормами і правилами, і отже з цими правилами вони і воюють. Боєць виходить з гри по двох причинах. Аби його валять на землю, і він вже не може, не має права підійнятися все до кінця цього сходу. І якщо він зробить якийсь чинок, якийсь удар, який не дозволяється правилами, тоді суддя, завдяки цьому дурну, ви його бачили теж, такий здоровий, він його бере і саджає, скаже, все, ти вийшов з гри на сьогодні, все, вийшов з гри на цей бій. Христина Дзюба представляє одеський клуб «Тамерлан». Займається другий рік. Бере участь у двобоях з чоловіками, ділиться враженнями. Це дуже драйвово, це дуже енергійно, тобто той, хто любить і історію з одного боку, і якісь такі енергійні види спорту, контактні види спорту, це дуже круто. Зараз як вже багатенько дівчат займається цим, є жіноча номінація, але є і загальні там, де чоловіки з жінками змагаються в двобої, і це нормально сприймається без якихось стереотипів. Ілля Котов, співорганізатор фестивалю, говорить, порівняно з першими роками рівень проведення заходу зріс, тому що підготовку розпочали наприкінці минулого року. Відрізняється красотою і масштабом. Тому що зараз ми постаралися врахувати помилки попередніх періодів і зробити все якісніше. У нас буде якісний концерт, у нас цікавіші битви, у нас, як мінімум, більше затінку для глядачів та для бійців. Це означає, що не треба буде так страждати від спеки. Це прекрасно. Роман Шутов – один з гостей фестивалю, живе у Києві. Разом з дружиною Анастасією Гернегою вдруге приїхав на Кубок Ольвії. Автомобільна подорож подружжя тривала 10 годин. Говорять, видовище того варте. Фестиваль зростає, звичайно. І дуже тішить, що цей вид спорту, він, в принципі, розвивається зараз не тільки в Україні, а в усьому світі. Те, що у них зараз і міжнародна асоціація, те, що є чемпіонат світу, те, що цей спорт, це дійсно вже є не просто якесь хобі там чоловіків і дівчат, які там просто їм подобаються середньовічні бої, а це дійсно вже, знаєте, такий повноцінний вид спорту з правилами, з асоціацією і так далі. Ну, це класно. І, звичайно, це відбувається на рівні чемпіонатів світу, які, до речі, в Україні проходили цього року. І такий фестиваль, як Миколаївський, це дуже круто.
Змагання на Кубок у Львові тривають 2 дні. Сьогодні – кваліфікаційний раунд, завтра – фінальні битви. Офіційне закриття фестивалю розпочнеться о 17 годині. Володимир Степанов, Сергій Куропятніков, телевізійні новини Миколаївщини.